Деякі мої друзі кажуть: Мілана, приїжджай, ну, наприклад, в іншу країну, да? Ну, одні кличуть, що можна просто на час війни себе трішки забезпечити, ну, більш спокійним життям, щоб не хвилюватися за ці всі вибухи тощо. Деякі кажуть, просто приїжджай, в гості зміниться обстановка, ти трішки будеш відволікатися і тобі стане легше. Вимушено розчарувати. Я така людина, що якщо мені дуже гірко, дуже боляче, то мене жодна обстановка ніяким чином не зможе відволікати і якось полегшувати мій стан. А можливо, і навпаки, мені ще гірше стане, чесно кажу. Тут хоч щось своє рідне, а там все чуже. І я зразу, одразу почну скучати. І мене потім взагалі з того стану не виведеш.